Зображення здорових серцевих та ракових клітин у 7-тисячному збільшенні, візуалізація людської пам'яті та чорних дір. Німецьке товариство імені Макса Планка презентувало експонати із різних галузей – медицини, астрономії, матеріалознавства, електроніки та біології. 50 обраних картин уже відвідали галереї світових мегаполісів та виставкові зали 7 українських міст. Дніпропетровськ – завершальний етап мандрів. Ми, як Генеральне консульство Німеччини в Дніпропетровську, дуже раді, що саме в цьому місті є можливість представити виставку товариства Макса Планка «Картини зі світу науки». Також я хотів би зазначити, що багато інституцій в області науки проявили великий інтерес, щоб частина цієї виставки залишалася саме у них. І ці інституції розміщені саме тут, у Дніпропетровську. Німецьких гостей вразив митецький підхід працівників художнього закладу до розміщення та комбінації експонатів. А персонал музею побачив у наукових фотографіях спорідненість з роботами абстракціоністів. Особливо вразило центральне полотно виставки. На перший погляд, це чарівна квітка маку або троянди. Але організатори пояснюють, на картині зображено основу людського імунітету – лейкоцит, який ізолює хворобливу бактерію туберкульозу. В організації, яка підготовила цю виставку, та, товариство імені Макса Планка, вони в першу чергу розглядають ці картини як витвори мистецтва. Та, вони вважають, що їхні науковці – це не просто науковці, що це митці. Ми хочемо зацікавити нашу цільову групу, а це школярі, студенти, молоді науковці, побачити щось красиве в науці, та, щоб це була мотивація для них. Вони, можливо, переконалися, да, наука – це красиво, наука – це ефективно, хочемо займатися наукою. До цього юних учених сподіваються заохотити масштабним конкурсом ідей, аби учні середніх шкіл власноруч торкнулися креативної сторони науки. Виставка триватиме до 18 листопада, а після її завершення частина світлин прикрасить стіни Музею Національного гірничого університету. Юлія Красовська, Максим Будриченко, новини 9 каналу.